13:30 в ефірі інформаційний випуск у студії Ірина Аріон. Вітаю вас. У Хмельницькому на Прибузькій побудують палац спорту на понад 2500 глядацьких місць. Про це повідомив начальник департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Хмельницької міської ради Олександр Чорнієвич. Проєкт профінансує держава. На нього передбачено 27 мільйонів гривень. З міської скарбниці на проєктно-кошторисну документацію та початок робіт виділено 6 мільйонів 200 тисяч гривень. За рахунок державної субвенції в Україні збудують 6 багатофункціональних палаців спорту. Нові зали, окрім Хмельницького, мають з'явитися у Вінниці, Рівному, Тернополі, Львові та Черкасах. Обмеження руху великогабаритного транспорту ввели в області через спеку. У цей період машини повинні перевозити не більше 24 тонн вантажу. Такі обмеження діють з 10 до 22 години. Наступив літній період, піднімається температура, і в разі підвищення температури до плюс 28 градусів також вводяться обмеження на рух транспорту, щоб не попередити руйнування дорожнього покриття. Допустимі норми при плюс 28 – 24 тонни повної маси і 7 тонн на вісь. Наша знімальна група виїхала у 2 населених пункти, де шляховики фіксують найбільше перевантажених автомобілів. Це село Пашківці Хмельницького району та селище міського типу Наркевичі у Волочиському районі. Подробиці розповість моя колега Тетяна Пресикар у вечірньому випуску новин. На ЗНО з біології не з'явилися 124 абітурієнти з Хмельниччини. Про це повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, на тестування з цього предмету зареєструвалися 2720 вступників. Наступне зовнішнє незалежне оцінювання відбудеться з історії України 6 червня. В області діятимуть 23 пункти тестування. На ЗНО зареєструвалося 5970 абітурієнтів, повідомила Ірина Ковальчук. У рамках другого міжнародного кінофестивалю «Бруківка» презентували пластиліновий анонс заходу. Його автором стала режисер-мультиплікатор Тетяна Ясінчук. Нагадаю, кінофестиваль короткого метра «Бруківка» у місті над Смотричем триватиме з 22 до 24 червня. На нього було надіслано понад 3200 фільмів. До фіналу пройшли 75 стрічок та 2 десятки соціальних роликів. 24 червня о 10 годині в рамках фестивалю відбудеться майстер-клас із мультиплікації. 20-й міжнародний фестиваль моновистав «Відлуня» стартує завтра у Хмельницькому. Про це повідомив директор фестивалю Володимир Смотритель. Окрім українських артистів, у Хмельницькому виступлять актори з 7 країн світу – Азербайджану, Казахстану, Киргизстану, Косово, Литви, Молдови та Польщі. Триватиме фестиваль протягом 5 днів. Глядачам покажуть 9 моновистав, 8 на базі єдиного в Україні стаціонарного міського монотеатру «КУТ», ще одна вистава відбудеться в Хмельницькому обласному академічному театрі «Ляльок». Завтра фестиваль відкриє вистава актора Володимира Смотрителя «Акомпаніатор». Волочиський агробізнес зіграє з дніпровською збірною «Дніпро-1» за звання найсильнішої команди другої ліги чемпіонату України з футболу. Зустріч запланована на 9 червня на національному комплексі «Олімпійський» у Києві о 20-й годині. У професійній футбольній лізі «Агробізнес» і «Дніпро-1» назвали найуспішнішими дебютантами вітчизняного чемпіонату. Команди вперше виступили в другій лізі і посіли перше місце в своїх групах. Їх матч називали «Золотим». Я думаю, що це хороший результат для нашої команди, але було нелегко, можу вам так сказати, тому що роботи пророблено дуже багато. В першу чергу, звичайно, я хочу подякувати всім футболістам, тому що вони виходили на поле і грали, досягали результату. Я не думаю, що ще якась команда другої ліги за 8 турів до кінця оформила вже путівку в першу лігу. Золотий матч буде цікавий, перш за все, для вболівальників на головній арені країни. Будемо налаштовуватись, показати перш за все хороший якісний футбол. Ми, звичайно, будемо грати на перемогу. Більше новин дивіться о 17:00. Їх розповість моя колега Світлана Русіна. На все добре.